Задержи немножко. Новий пожежний автопідйомник, який дозволяє дістатися аж до 18-го поверху. Рятувальники кажуть, такого автомобілю у них раніше не було. За їхніми словами, існуюча техніка застаріла та не задовольняє потреб сучасного міста. Останнім часом на території міста Дніпра значно зросла кількість висотних будівель, які висотою більше 9 поверхів, значно зросла. А вся стара пожежна техніка, висувні драбини, вони висотою підйому лише 30 метрів і здатні реагувати на події, які відбуваються на висоті до 9 поверхів. Автопарк рятувальників Дніпропетровщини поповнився двома пожежними автодрабинами, автопідіймачем та гусеничним бульдозером. Сучасна техніка з піднебесної завдяки спільному китайсько-українському проєкту. Це дуже такий великий поштовх в матеріально-технічному забезпеченні наших підрозділів. Ну а чим буде більш оснащені будуть наші підрозділи, тим буде безпечніша вся Дніпропетровщина. Мешканці нашої області будуть себе почувати більш захищеними від надзвичайних подій, надзвичайних ситуацій, які трапляються, на жаль, трапляються на Дніпропетровщині. Під час урочистостей нагородили 24 рятувальники за відвагу і мужність при ліквідації пожеж. Олександр Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».